Одна з улюблених кацапських народних казок про вбісарайське життя в країні совєтів. Це триєдиний міф про найсмачніше морозиво, найсмачнішу курва ковбасу і найсмачніші каклети в радянських їдальнях. Але якщо трохи розібратися з цими продуктами, проблеми починаються прямо від слова «радянське». Річ у тім, що справжнє совєтське морожене – це американський винахід. В СССР воно з'явилося в кінці 30-х, після відвідин США наркомом харчової промисловості Анастасом Мікояном, де той спробував американський пломбір, ескімо і решту класичних сортів і реально заторчав. В результаті СРСР купив у США повний цикл промислового виробництва морозива. Тому коли ми кажемо «совєтське морожене», ми маємо на увазі сорти американського морозива, які сподобались особисто товаришу Мікояну. Справжня радянська ковбаса по 2,20. Це теж американська ковбаса. Технологію виробництва якої привіз той самий Мікоян з благословенних Сполучених Штатів. В СРСР тільки придумали назву. О, курва, докторська. Витякаючи на буцім її страшенну користь для здоров'я. Тим, до речі, багато радянських людей вперше спробували варену ковбасу лише під час Другої світової. В продуктових посилках, які в СРСР передавали проклятий піндос. Які ваші доказательства? А як щодо знаменитих справжніх радянських їдалень? З ням-ням каклеткою, ням-ням пюрешечкою. Вони, от тільки не смійтеся, теж злизані з американських. Але після того, як в США побував кукурудзяний генсек Нікіта Курва його Хрущов. Отак в радянських їдальнях з'явилося знамените самообслуговування, конвейерна видача блюд, скляні полички для хліба і салатів, пластикові підноси, з яких ніколи не відмивався жир, легкі столи, стільці, апарати для машинного запікання коклеток та інші винаходи вільного західного світу. Радянські столовки, до речі, от на 70-х, 80-х – це американські їдальні 30-х, 50-х. Ну, плюс радянське хамство, кепська гігієна, також плюс радянські крадіжки, тобто мінус м'ясо в коклетах. Вау! Міфи Радянського Союзу і досі живуть в рабській свідомості дрімучих совків, найби їх качка копнула і негри покусали. Але і приємна новина. Після перегляду нашої програми в Україні таких стає дедалі менше.